Київ закликає ООН не ігнорувати незаконні постачання Росією зброї на окуповану частину Донбасу. Про це сказав заступник постійного представника України при організації Юрій Вітренко під час засідання у штаб-квартирі ООН. За його словами, Кремль не припиняє озброювати бойовиків і перекидати військову техніку через неконтрольовану ділянку. Таким чином, Москва свідомо підриває безпеку у Європі, зазначив український дипломат.